За рідненським часом 22 година, і значить настав час вечірньої казки для дорослих. Мені, звичайно, дуже приємно кожного вечора бачити і відчувати вас і певною мірою ділитися тим, що в мене є. Звичайно, це не моє, цей голос, я вже втомився, але знову повторюсь, що цей голос від мами, тата і від Господа Бога. І сьогодні ми будемо говорити, ні, не про Господа Бога, ми будемо говорити про рибку. Дональд Бі Сет. Червоний капелюх. Жила колись на світі рибка. Разом з іншими рибами вона плавала в морі, і їй здавалося, що море під нею темне. Чим глибше, тим темніше. А коли вона дивилася вгору, то бачила блакитне небо, і в небі червоний капелюх. От якби мені до цього червоного капелюха, мріяла вона. І одного разу вона попрощалася з іншими рибами і попливла вгору, вгору і вгору, поки не допливла аж до самісінької морської поверхні. Куди не глянь, навколо було море. На морі великі кораблі, а над морем синє небо, білі хмари і червоний капелюх. Рибка намагалася спливти ще вище, але всі її старання були марні. Не могла ж вона зовсім виструбнути із води. І вона звернулася до чайки, що пролітала над морем. «Люба пані чайко, підніміться, будь ласка, вище і дістаньте для мене он того червоного капелюшка. Він мені дуже подобається». Але чайка відповіла їй: «Краще пливи подалі, бо я тебе з'їм на сніданок». І з цими словами чайка пірнула у воду і спробувала упіймати рибку своїм великим, гострим і жовтим дзьобом. Але рибка прошмигнула в глибину і сховалася. Іншим разом рибка побачила в човні рибалку. Побачила рибалку з довгою вудкою, на кінці якої, звичайно, був гачок. Вона виринула з води і сказала: «Будьте ласкаві, пане рибалко, дістаньте для мене вашою вудкою он того червоного капелюха. Дивись на мені, а то сама потрапиш до мене на гачок», сказав рибалка. І він підняв вудку над головою, махнув нею три рази, а потім закинув подалі, щоб почепити на гачок рибку. Але не влучив, і рибка попливла. Нарешті рибка припливла до річки і побачила на її березі слона. Слон наспівував собі під ніс пісеньку. «Я слон, товстий та великий, травицю щипаю весь день я. Любляю смачне полуничне варення». Рибка крикнула йому: «Дістань мені, будь ласка, своїм довгим хоботом он того червоного капелюха». Слон потягнувся хоботом за червоним капелюхом, тягнувся, тягнувся, що було сили, але так і не дотягнувся. «Не виходить», сказав він. «Краще я спіймаю тебе хоботом, закину високо в небо, і ти сама дістанеш червоного капелюха».
і слон, підхопивши рибку хоботом, підкинув її високо-високо, вище за хмари, у самісіньке синє небо. Рибка подивилася, а замість червоного капелюха в небі висить червоне сонечко. І рибка з гучним плескотом шмовснула назад у море. Риби оточили її і питають: що ж ти повернулася без червоного капелюха?» «Це зовсім не червоний капелюх», – відповіла їм рибка. «Це сонце». Але вони сміялися з неї і говорили: «Хе-хе-хе, нас не обдуриш, це червоний капелюх, червоний капелюх». В Рівному сьогодні було хмарно, хоча вдень і видно було сонечко, але ввечері червоного капелюха майже ніхто й не бачив. А якщо хтось і бачив, я, наприклад, так. Напевно, він дуже гарно вміє уявляти або пригадувати, яким може бути наше сонце різним, палаючим, холодним, світлим, яскравим, теплим, але світить воно усім, і добрим, і злим, і хорошим, і поганим. Ще воно дуже-дуже чисте. Так само, як і руки. Найкраще вимити їх з милом, але принаймні можна якимось дезінфектором попшикати і гарно їх витерти. А вичистивши, помивши руки, можна згадати про чистий розум, чисті думки і чисте серце. Я бажаю вам доброї і казкової ночі. Нехай насниться щось добре і прекрасне. Сьогодні був чудовий день, і ви заслужили на відпочинок. Всього доброго, бувайте!